Рівень води у Дніпрі ще не досягнув критичної позначки, проте пік водопілля ще попереду. У зв'язку з цим мешканців Києва закликають не панікувати, адже усі служби готові до будь-якого розвитку ситуації. Про це йдеться у заяві Київської міської військової адміністрації. Зазначається, що сезонна весняна повінь та значна кількість опадів призвели до підвищення рівня води в річках. У зв'язку з цим зафіксовано затоплення заплави прирічкових територій у міській і приміській зоні, в місцях відпочинку Гідропарк, Труханів острів, парку Муромець та інших. Повідомляється, що цього року рівень води вже понад 1 метр перевищує минулорічний, але пік водопілля ще попереду. За прогнозами, він припадає на 22-23 квітня. Тим часом у Київводоканалі повідомили, що під час нинішнього паводку вода у кранах в оселях киян може тимчасово змінити колір на жовтуватий, адже рівень та якість води у Дніпрі напряму впливають на технологічні процеси водопідготовки.